У нас очень много котиков, очень много собачек. Им всем нужен дом. Здесь немножечко беспорядок, сегодня еще не успели убрать, но в целом главное, что миски полные, вода есть. І все це, а саме корми, ліки, необхідні речі є у тварин з комунального притулку, в тому числі завдяки волонтерам. Вони передають до притулку гуманітарну допомогу. А ще небайдужі з України та за кордону перерахували на рахунок Центру поводження з тваринами більше 700 тисяч гривень за березень та квітень. За ці кошти комунальний притулок закупив корми, ветеринарні препарати, медичні матеріали, що потрібні для вакцинації та стерилізації тварин. Спасибо всем людям, которые помогают, что у нас есть корма для животных и медикаменты. Смотри, классные какие. Крім того, перераховані притулку кошти витратили і на паливо та запчастини для автівок, бо працівники комунального притулку рятують тварин від обстрілів та забирають покинутих домашніх улюбленців до центру, аби за потребою їх вилікувати та зробити операцію, щоб в майбутньому знайти їм родину. Ребята, вам сьогодні почем? І війна, і собаки. Яна Щитиніна та Андрій Пакулов, Харківські Звістя.